У міжнародному архітектурному конкурсі меморіалу Героїв Небесної Сотні переміг український проект. Робота Ірини Волинець і Марії Процик стала найкращою серед 9 інших проектів із різних країн світу. У центрі буде криволінійна зелена зона, яка відображає непростий шлях боротьби українського народу за свободу. На Бруківці встановлять світлові квадрати як символ продовження шляху. У Бабіч алеї висадять 107 лип, а там, де зараз розташований квітковий годинник, облаштують меморіальну стелу. Ви бачите, в одному зі схилів є ніша, в якій розміщено 107 пілястрів, кожен з яких присвячений Герою Небесній Сотні. Відвідуючи меморіал, людина може бути з групою, а може і відлучитися від неї, і побути на самоті, і подумати про кожного із загиблих, перебуваючи в цій ніші. Символічним завершенням алеї стане квітучий сад, який буде місцем відпочинку біля майбутнього музею Революції Гідності. Цим меморіалом, цим музеєм ми маємо остаточно відійти від Радянського Союзу і радянських традицій. Бо саме так бачили майбутнє України і саме так дивилися кожен з героїв, яких ми сьогодні згадуємо. Для нас дуже важливо, щоб пам'ять минулого не була заморожена, а вона стала активною. Вона була дуже важливим інструментом творення розуміння теперішнього, минулого і творення майбутнього.